Всім привіт! Зробив отакий от застосуночок, це GPS-антенна, його ще називають агронавігатор. Як ви його не назвете? GPS-антенна в трактор. Що може? Може працювати на частоті 10 Гц і допомагати вам оприскувати поля, наприклад. Що потрібно для того, щоб зробити? Якийсь коробочок, я взяв коробочок від антени старої телевізійної. Потрібен GPS-модуль Neo 8M. Я використовував Bluetooth модуль HC05, понижуючий стабілізатор, маленький китайський, я купував, напишу який. І потрібен TTL-адаптер для того, щоб GPS-модуль підключити до комп'ютера і виставити частоту 10 Гц. За замовчанням, коли ви купуєте GPS-модуль Neo 8M, частота стоїть 1 Гц. Поїхали, буде цікаво. Підпаюю проводи до GPS-антени. Запаяв просто всі роз'єми, які там є. Землю, живлення, плюс 5 вольт. У мене GPS-антена з перетворювачем. Взагалі чіп там живиться плюс 3 вольта. Є антени, які там вмонтований перетворювач, і можна підключати на плюс 5 вольт. А є, які живляться від 3 вольт. 3,3, щось таке. Треба звернути увагу на цей момент, тому що можете купити антенну, а вона живиться від 3 вольт, ви її підключите до 5 і вона згорить. Тому звертайте увагу на це. Залудив проводи, тут все зрозуміло, для того, щоб під'єднати TTL-адаптер до антени. Ось отак от вийшло. Під'єднав TTL-адаптер. TTL-адаптер під'єднував з розрахунку на те, що антена живиться від TTL-ки, під'єднав, на TTL-ки є вихід 3,3 вольта, до нього під'єднав антенну, про всяк випадок. І землю до землі на TTL-ці, RX на TX, TX на RX виходи, все під'єднані. У мене сталася ситуація, як в того фотографа з анекдота, який на весіллі зняв все, окрім кришечки з фотоапарата. Я також зняв все, але забув вімкнути запис відео. Тому дублюю запис відео уже без антени. Не хочу ж я її розпаювати, знову підпаювати до TTL-ки. Що я робив? Потрібно скачати програму U-Center. Заходимо в U-Center. Перш за все, коли ви підключаєте вашу GPS-антенну через TTL-адаптер, у вас тут повинно з'явитися активне підключення і порт загорітися зеленим. Для цього необхідно зайти в закладку Receiver Connection. Написано Disconnection. У мене, коли я підключав TTL-ку, з'являлося тут порт 3. У вас може якийсь інший порт з'явиться. І натискаємо на нього. Відбувається підключення до адаптера. Для того, щоб перевірити, чи підключився адаптер з GPS-антенною чи ні, я відкривав Packet Console і дивився, чи йдуть пакети. Пакети пішли, внизу тут загорілося зеленим. Ось показую тут. Загорілося зеленим, все нормально. Тому я зайшов в View вкладку, Configuration View. І потрібна вкладка Rate. Називається вкладка Rate. Тут можна задати частоту роботи GPS-антени. Задаємо частоту, виставляючи час оновлення. Ставимо 100 мілісекунд і отримуємо частоту оновлення 10 Гц. Обов'язково натискаємо Send. Ось Send. Натиснули, зберегли. Потім
Потім заходимо у вкладку GNSS і виставляємо, які ви хочете, щоб антена ловила спутники. Виставили спутники і нажимаєте Send. В принципі, все. Налаштування антени завершено. Можна закривати, відключати антенну і перевіряти. Антена у мене просто лежачи там на дивані або на столі, десь там всередині дому, не ловила взагалі спутників. Коли я її підніс до вікна, там спіймала 7 спутників, припустимо. Потім уже в тракторі або на вулиці десь там поклав її, то ну, там ловила 11-12 спутників. Отак. Але коли лежала просто в кімнаті, ну, біля мене, то взагалі нічого не ловила. Ну, в мене так. Ось. Щоб ви не лякалися, що вона нічого не ловить. Ви її підключили, а вона... Запаюю Bluetooth модуль і блок, і модуль живлення. Ось. GPS плату припаяв до Bluetooth модуля TX на RX, RX на TX, тобто навхрест. Знаходите контакти на платі TX, RX і робите навхрест. Ось. Припаємося. Ось як виглядає антена, GPS-антена із середини. Це перетворювач з 12 вольт на 3,7, я його налаштував. Модульок китайський у мене був в наявності. Bluetooth модуль, модуль GPS і сама антена GPS. Між антенною GPS я поставив таку прокладку пластикову, щоб, не дай Бог, нічого тут не закоротило. Ось. Ну, отак от. Проводи підключені RX на TX, TX на RX. Плюси з Bluetooth модуля, відповідно, на плюс живлення. З GPS-антени також на плюс живлення, мінуси також на мінуси, ну тут все зрозуміло. Ось такий от коробочок. Сам коробочок це був коробочок із антени для телебачення. Ось. Я їх не викидаю. Такі речі, ну, розумію, що можуть пригодитися. Вийшла така от антенка. Це вже дубль 2. Перший дубль неправильно підключив оцей роз'єм. Ну як неправильно? Там є пустий контакт маси, а є контакт, який підходить до мінуса роз'єму. В общем, підключив до пустого, який нікуди не йде. Ось, перепаяв, все на місце поставив, зробив отакий от роз'ємчик. Цей роз'ємчик вмикається цією кнопкою, вмикається магнітола кнопкою і роз'ємчик. Зараз покажу, як все працює. На самій антенні, ось вона така, стягнута 2 винтами. Ось штекер такий вивів. Як робимо? Планую ще замовити на Алі
неодімові магніти приклеїти сюди, щоб антенну на стелю приліплювати і міцно держалася. Вмикаємо масу в тракторі. Ввімкнув. Що тут? Вімкнулось. Так, загорівся магнітофон. Ну, він просто вімкнутий був. Ось кнопочкою вмикаємо, вмикається магнітофон. І підключаємо антенну в штекер цей. Раз. Ось. Загорілась. І закидаємо її туди під стелю. Є, закинули. Провід. Треба крючечок буде зробити якийсь, щоб не тіліпався. Вмикаю запис екрану і показую, скільки спіймає спутник. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, не забувайте розповідати своїм друзям і підписуйтесь на мій телеграм-канал. Я там викладу софт для GPS-антени і викладу комплектуючі, які використовував. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Всім пока! До речі, посилання на телеграм-канал буде під відео в описі. Тепер точно пока.